Новина про капітальний ремонт даху мешканців 28-му будинку на вулиці Окружній спочатку неабияк порадувала. Однак згодом не все так сталося, як гадалося. Комунальники просто зняли дах перед періодом дощів. І вже безпосередньо під час самих опадів більше ніж 30 квартир у цьому будинку просто затопило. А почався цей горе-ремонт кілька тижнів тому. Здавалося б, за такий час і до періоду дощів можна було б усе полагодити. Однак свята вихідні зробили свою справу. Міськрада наняла підрядчика. Вони познімали все, що там було, бляху, стоки, ті лодки, що на воду стікали, вода. І забили про нас. 24-го було День Незалежності, неробочі дні були. 24-те, 25-те, 26-те, 27-те, 28-те, 29-те, 30-го вони вийшли на роботу десь після обіду. І почалося. Бетономішалка появилася, гріміла десь годину-дві, потім іщезла. Тишина. Ну і почалося. Мусор скидали і забили. П'ятницю прийшли, железяки познімали. Люди бідкаються. Затопило квартири не тільки на п'ятому поверсі. Десь дійшло і до другого. Мене тече все в квартирі. У мене що кухня затекла, що всі три кімнати затекли повністю. Тим більше перед цим, три роки назад, якщо я купила квартиру, я зробила повністю ремонт криші. Повністю за свій рахунок. Божек мені ніч не предлагав, бо в мене текло. Я зробила повністю рахунок, кришу за свій рахунок. Вони мені тепер її обдерли повністю, і воно в мене взагалі тепер ще хуже текло, чим раніше. І так на 1,70 потекло, і вже і до потолка. На сьогодні рано обі кімнати, кухня, кладовка, туалет, ну все, буквально все тече. Я за 2 години 3 відра води виляла. То не от сьоків, то криша там, чорт його знає, що там робили. То свіже все. Цілу ніч я не спала, вода струями текла, весь балкон, вся кімната, все мокре. У нас затопило кухню. Велику кімнату текло. І скажеться, на таку бездіяльність більшість мешканців будинку із понад 90 квартир, більше 30 затопило. Люди кажуть, зверталися вже в усі можливі інстанції, зокрема до міського депутата від їхнього округу. Він підняв людей, казав, що з горісполкома прийдуть зами. Зами не прийшли, прийшла якась жінка, представниця з горісполкома, вона себе не назвала, прізвище не назвала, як її звати, теж не знаємо. Побила, люди пожалілися їй. Вона сказала, через 2 години провірить роботу. Вийшли якісь 3 хлопці там з бригади, що вони там робили, неізвісно. Походили, на тому ще конець. Сказала, що через 2 години прийде їхню роботу провірить і пройдеться по квартирах. Це відео було сказано для того, щоб нас успокоїти, і вона пішла геть. Та пані Світлана переконує, боротись будуть і надалі. Така бездіяльність принесла надто великі збитки мешканцям будинку. Сьогодні виходний день в сервісі нашому. Завтра прийдеться, я напишу сьогодні заяву, обійду всіх людей 5-го поверха, нехай підпишуться, колективну заяву, піду обращатися, як мій адвокат сказав, піду в сервіс до начальника сервісу. Заявою, нехай вишлють комісію, доки то не все не висохло, що то ще доки мокроє, бо висохли, кінцівку в воду пішли, ніхто нічого не буде робити. І будемо звертатися до експерта, і потім будемо подавати в суд. Люди бояться, прогнози синоптиків на найближчі кілька днів невтішні, а якщо і надалі дощитиме, проблем буде ще більше.